Уже відзавтра Україна переходить у святковий режим. Сьогодні в Києві на Банковій відкрили містечко для дітей і дорослих «Миколай приймає друзів». Гостей привітали з прийдешніми святами артисти «Щедриком». Святий Миколай засвітив на ялинці вогники. Президент нагадав, що такий майданчик вже традиція. А перша леді поділилася особливою історією створення іграшок для центральної ялинки. Біля офісу президента дійсно особлива і чарівна, тому що вона прикрашена іграшками, які вироблені за ескізами дітей з особливими освітніми потребами. Декілька тижнів тому ми відіслали листи до організацій, які працюють з такими дітьми, і запросили їх взяти участь у проєкті. Ми хотіли, щоб діти намалювали Різдво, Новий рік, все, що з ним пов'язано. Десь 50 організацій взяли участь в цьому проєкті, і ми отримали майже 600 дуже чудових малюнків дітей. Потім ці малюнки були зроблені у вигляді куль великих, які ми помістили на ялинку, яка стоїть біля офісу президента.